мріяв, аби його фотографії побачив весь світ. У Запоріжжі відкрилася виставка «Хроніки Господні». Автор світлин – військовослужбовець з Дніпропетровської області Олександр Господ, який понад рік вважається зниклим безвісти. Його дружина Олена каже, аби підготувати виставку, фотографії збирала майже по крихтах через друзів та знайомих. Він кидав, як випліск, можливо, його емоції, як вихід його емоцій. Він хотів, щоб люди бачили це. Можливо, коли б раніше бачили, коли взагалом би бачив весь світ, можливо, б не було воїна. Олександр Господ боронив Україну з 2014-го, служив у складі правого сектора, у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр» та 56-й мотопіхотній. Брав участь у боях під Бахмутом та Пісками. Обличчя війни Олександр показував через призму телефона. Йому подобалось фотографувати майже все – Піски і Бахмут. Трошечки там під ДАПом десь парочку фотографій – 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й і ось небагато, але перед самим штурмом, тобто в тому році зроблені є фото. Це війна його очима. Він дуже хотів донести людям, як бачать військові цю війну. Взагалі, що несе з собою війна? Це знедолення, це порушені будівлі, ви ж бачите, так? Навіть стенди, які ми зробили, це як руйнація будинків, нашого життя і будинків. Ось ця світлина з Бахмута – одна із останніх, яку зробив Олександр. Торік у травні під час бою на Донеччині він зник безвісти, розповідає Олена. Це якийсь будинок, саме родина виїхала і речі не забрала, тобто залишилось дитяче, так, туфлі, залишилось плаття. 15 травня того року був штурм під Бахмутом. Він йшов з бригадою штурмовиків, як сапер, і зник під час бою, зник безвісті. До цього часу і до сьогодні невідомо, немає ніяких даних, що він в полоні. Запоріжжя – четверте місце, де показують виставку Олександра Господа. До цього її вже експонували у Києві, Дніпрі та Павлограді. Містяни можуть побачити її у Центрі культурних послуг «Титан» до 13 липня. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.